Дмитро Слободянюк, адвокат, керівник Миколаївської організації «Союз юристів України», юрист року Миколаївщини 2015. У 2018-му за заслуги нагороджений орденом 3-го ступеня. Переконаний, що інтелектуальна власність може не лише бути інструментом захисту, а і дати нові можливості її власнику. Доброго вам ранку. Добрий ранок. Сьогодні ми будемо говорити і про інтелектуальну власність, і, власне, про державну мову. Тому що не можемо не задати такі запитання, тому що все ж таки це ті питання, які хвилюють взагалі, мабуть, зараз всіх. Бо хочеться знати, чи будемо ми відчувати якісь утиски і так далі, по відношенню до наших прав вільно спілкуватися. І от, зокрема, наскільки на часі зараз є це питання, наскільки на часі було прийняти цей закон саме зараз? Ну, я вважаю, що в нас не було дуже важливого такого питання, саме прийняття, це особисто на мою думку, прийняття наразі цього закону, адже в цілому всі передумови для повноцінного функціонування і використання української мови в нас були. Чому саме зараз? Я можу припустити, що це пов'язано, перш за все, з певними політичними процесами, які відбуваються в нашій країні. І, можливо, на даний момент йде певний політичний сценарій, який намагається відіграти більшість політичних сил, які знаходяться в парламенті, і певним чином впливати на ситуацію в країні. В цілому, я вважаю, що це не вплине на ситуацію, оскільки аналізувати даний закон, за який вже проголосували депутати, ще зарано, оскільки ще процедура кінцевого його оприлюднення, вона не завершена, ще він буде знаходитися на підписі у президента, після цього буде офіційна публікація, і так даний закон завжди він запускається поетапно. Тому ми будемо спостерігати за тим, що відбувається, і вже більш детально, коли ми побачимо кінцеву редакцію даного закону, можна буде констатувати ті чи інші факти і робити певні висновки. Яке може значення цього закону? Ну, я вважаю, що значення є історичне, дійсно, я кажу, що це дійсно історична подія прийняття цього закону. Я вважаю, що перш за все це історичний факт, який важливий довго для нашої тягнули, країни. Так? Незалежність України вже коли була? Довго тягнули, ну, я вважаю, що в цілому і в Конституції в нас зазначається, що основною нашою єдиною державною мовою є українська, і в багатьох інших нормативно-правових актах різних сфер, і щодо державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування, депутатів, зазначається, що основною мовою є державна мова українська, і в цілому я вважаю, що це є історичне значення прийняття цього закону, але він навіть не впливає на інші нормативно-правові акти на даний момент. Але в майбутньому, як зазначають вже фахівці, що планується ще прийняття ряду інших законів, якими будуть врегульовані інші питання. Це, зокрема, стосується щодо інших мов, які також використовуються на території України, щодо питання мов національних меншин. Це буде врегульовано вже іншими нормативно-правовими актами. Ну, ми ще повернемося, так думаю, до цієї теми, тому що дійсно ще треба чекати, доки підпише президент, наскільки я розумію, тому ще багато говорити про це не можемо. А сьогодні тема нашого ефіру – це інтелектуальна власність. І до того ж, багато питань стосовно цієї теми. Деякі інтелектуальна власність – це поняття плутають із авторським правом. Давайте, можливо, розберемося в цих поняттях, як їх відрізнити. Давайте, розберемося в цих поняттях після того, як побачимо історію Нового Миколаївця, який, скажімо так, потрапив на цю вудочку. Давайте дивитися. Започаткувати власну справу Сергій Кім вирішив майже 2 роки тому. На то время у нас в городе было только одно место, кто делал, в принципе, достойные бургеры, по моему мнению. И поэтому мы решили войти в этот рынок, грубо говоря, попробовать себя, у нас получилось, можно так сказать. Ну, это сейчас уже родилось очень много заведений и доставок с бургерными, и можно даже сказать, с нашими некоторыми идеями, но все равно мы стараемся держать марку. А для цього потрібно було, щоб заклад впізнавали. Це спонукало створити стиль, назву і логотип. Ми ще не почали толком працювати, і мені прийшла в голову ідея масштабуватися. Но
как бы существует вообще несколько вариантов масштабирования. Это когда у тебя много денег, и ты просто вливаешь этот бюджет на масштабирование своих заведений, и путем создания франшиз. То есть я как бы выбрал второй вариант, и как бы для начала создания франшизы требуется регистрация торговой марки. Новоспечений підприємець звернувся до Українського інституту інтелектуальної власності, який займається патентуванням та захистом авторських прав. Список документів мені ця організація предоставила. Я зібрав в електронному виді, все передав, і как бы вони вже далі займалися там своїми роботами. Через півроку з Укрпатенту отримав повідомлення, що в іншому місті інша людина намагалася зареєструвати заклад з такою ж назвою. Чоловік побачив запит Сергія і написав заперечення проти реєстрації його торгової марки. Мені потрібно було предоставити деякі документи, які підтверджують те, що дійсно це моя торгова марка, з яких пор ми починали працювати, в общем, там чуть ли не рекламний бюджет, який ми потратили, потрібно було показати. В общем, кучу документов. Ну, это мы все собрали и как бы тоже подали в ответ на это возражение. Миколаєвець подав заяву на патентування значно раніше, тому має великі шанси відстояти свої права. Та судова справа ще триває, і на чиєму боці закон, говорити рано. Останнім часом взагалі авторське право та патентування дуже гостро стоїть такі питання, тому що, зокрема, зовсім недавно ми дізналися, що Миколаївське кафе має сплатити 223 тисячі гривень як компенсація за нелегальне використання музики. Ну, насправді це можна констатувати як радісну новину, радісну для нас всіх, можливо, не радісних для власників цього закладу, оскільки дійсно це питання завжди було нагальним і... Люди дуже часто плутають поняття авторське право, патентування, інтелектуальна власність. І, можливо, слід почати саме з цього, оскільки інтелектуальна власність – це є загальне визначення, яке передбачає, що це розумова інтелектуальна творчість, діяльність людини, зокрема автора, творця, винахідника або кількох людей певної групи. І інтелектуальна власність, вона поділяється на авторське право, суміжні права, промислову власність, засоби індивідуалізації і інші нетрадиційні об'єкти інтелектуальної власності. І в цілому можливо зазначити, що використання музичних творів, фото, відео, архітектура – це все є авторські права. Суміжні права – це є засоби мовлення, фонограми, відеограми, зокрема, і під патентування підпадають винаходи, корисні моделі, промислові зразки, раціоналізаторські пропозиції. І під засоби індивідуалізації, це, зокрема, з того сюжету, який ми бачили, це є торгові марки, домени ім'я сайтів і інші такі, за якими можна окремо побачити індивідуальність, певну таку особистість того чи іншого закладу. Це більше воно стосується юридичних осіб, бізнесу. Ну, дивіться, навіть в даному випадку у нас назва однакова, але логотип зовсім інший. Ну, це в будь-якому випадку на розсуд експерта Укрпатенту, коли він приймає заявки, він проводить другим таким важливим етапом розгляду заявки, є кваліфікаційна експертиза, під час якої встановлюється відповідність вимогам законодавства. Взагалі це тривалий процес, я так розумію. Це дуже тривалий процес, саме реєстрація знаків для товарів та послуг, в цілому це займає приблизно 18 місяців з дати подачі заявки. Неможливо зазначити, що це є дуже затратний процес, оскільки в інших країнах я аналізував, це набагато більше коштує така реєстрація. І в нашій країні ціни за збори і послуги в сфері реєстрації та оформлення інтелектуальної власності, вони лишаються з 2000-х років. Тому я вважаю, незважаючи на високий рівень інфляції, підвищення цін, в цій сфері все стабільно. І, можливо, хто дійсно переймається цим питанням, треба я не думаю, буде справді зареєструватися, так, поки не змінилася ціна. Оцінка інтелектуальної власності. Ти сказала, які документи необхідно, як можливо довести, що це саме моя власність, а не чиясь, що це не викрадена якась?
В залежності від об'єкту, перш за все, слід виходити, оскільки щодо кожного об'єкту, наприклад, авторське право, патентне право виникає в різний момент часу право власності на даний об'єкт інтелектуальної власності. Так, за загальним правилом встановлено, що авторське право, воно виникає в момент створення твору. Тобто, наприклад, людина написала книгу, опублікувала її, і от з моменту написання і публікації можливо вважати, що вона є вже повноцінним автором, тобто не треба подавати. І її авторство визнане. Ну, в цілому не потрібно. Це стосується, зокрема, творів літератури. Якщо говорити про музичні твори, можливо реєструвати. Міністерство економічного розвитку, воно має в своїй компетенції таку послугу з реєстрації авторських прав, видає відповідне свідоцтво. І за результатами вже, ну, коли є свідоцтво, можна 100% стверджувати, що ти є автором того чи іншого твору, який є. Однак, фактично, так як зазначають фахівці, дане свідоцтво воно особливих переваг не надає і буде лише одним з багатьох доказів, які необхідно буде надати суду для розгляду справи, для визнання, наприклад, свого авторства. Що стосується патентної сфери, це винаходи, корисні моделі, промислові зразки, знаки для товарів і послуг. В даному випадку є обов'язкова державна реєстрація, тобто фактично без отримання свідоцтва ми не можемо вважати, що ми є автором того чи іншого об'єкту патентного права. Оскільки держава повинна перевірити, дійсно, коли проводяться експертизи, встановлюються, які вже були подані заявки до нашої заявки, які заявки розглядаються, які вже існують свідоцтва видані на інші об'єкти, чи є вони тотожніми. І в випадку, якщо все добре, нам надається свідоцтво і встановлюється наше право власності, і ми можемо повноцінно використовувати цей об'єкт. Якщо людина написала, наприклад, вірш і хоче його опублікувати десь в інтернеті, так, на якихось сайтах, це вона може цим себе, скажімо так, захистити, показати, що ось я перша опублікувала цей вірш чи ні? Ну, перш за все, слід використовувати правила, основні оформлення саме авторського права, оскільки фактично твір вважається, що належить певному автору, ну, таким за замовченням, якщо автор, зокрема, вказує, що він є автором. В будь-якому випадку, я вважаю, що в наші часи, в нашій країні, на жаль, відсутні ефективні механізми саме охорони авторського права, і звичайна публікація в інтернеті фактично не дає жодних підстав, щоб вважати, що є надійна охорона даного об'єкту, наприклад, вірша, який був опублікований. Тому фактично автор, тут справа така, що тут кожен... Тут можна сказати, і фотографії, які ми розміщаємо, вони також не є авторськими. Фотографії також, вони є авторським. Питання в чому? Що, перш за все, немає цілковитого такого розуміння в людей, що не все, що знаходиться в вільному доступі, воно є вільним для використання, і що його можна вільно використовувати для будь-яких цілей, за будь-яким твором. Фотографію є автор. Тому, якщо автор намагається звернути увагу, що саме він є автором, то рекомендується на фотографії робити певні позначення. Це загальновідомий значок такий копірайт, рік друкування, чи коли ця фотографія була зроблена, зазначити автора і зазначити, що всі права захищені, тобто фактично автор вказує, що жодних прав він іншим особам не передавав. Оскільки існує два моменти, автор може передати майнові права на використання твору і також немайнові права. Під майновими, тобто використання з метою отримання прибутку твору, а немайнові – це використання без зазначення автора фактично. А ось, ну, слухай, у нас є така новина, от що і кав'ярню також за порушення прав інтелектуальної власності, авторського права також, ну, виявили їм порушення. От яка відповідальність є от за такі порушення? Можливо, окрім грошей, от які ще є порушення? Ну, в цілому, саме основне, що може зробити автор в даному випадку, це звернутися... В даному випадку навіть не автор звертається, а, я так розумію, організація звертається. Це, що стосується об'єктів авторського права, музичних творів, у нас створена система організації колективного управління. Це окремий такий момент, який можна порівняти з реєстрацією авторського права, однак там реєструється не факт
самого авторського права, а факт реєстрації саме в організації колективного управління. Автор фактично передає певні свої повноваження цим організаціям для здійснення контролю, моніторингу і відслідковування збіру винагороди за використання даного твору. І фактично, коли це відбувається, тобто є підписані документи між автором і організацією колективного управління, то в даному випадку ці організації можуть здійснювати контроль і вимагати припинення порушення або вимагати фінансової компенсації. Це стосується відеотворів. Ну, це фактично, можливо, значить, це теле, радіосфера, музична сфера, все, що стосується, можливо, шоу-бізнесу, якщо назвати так одним словом. Якщо це стосується книг, то там це вже не настільки популярно, але також це можливо. І фактично є інспектори, які займаються контролем, моніторингом порушення. І в цьому кафе Миколаєві сталася саме така подія, що завітав інспектор, він побачив, що використовуються це, музичні що твори. Чаю, так, і почув. Да. Це все можливо відслідкувати, оскільки кожному такому твору, який реєструється в організації колективного управління, присвоюється унікальний ідентифікаційний номер, і інспектор може перевірити, чи дана композиція, яка зареєстрована, є дозвіл на використання саме в цьому кафе, чи сплачується цим кафе відповідна винагорода автору. Якщо ні, то можливо констатувати факт порушення і незаконного використання об'єкта авторського права. Дякуємо вам. Тема глибока, так можна говорити і говорити. Так, розібрались в цьому питанні, тепер маємо відповідь, але я думаю, ще багато можна розглядати питань і буде ще можливість поспілкуватися на цю тему. Зараз робимо невеличку паузу. Я нагадаю, що до нашої студії завітав Дмитро Слободянюк, адвокат, розказав нам про інтелектуальну власність та про авторське право. Тепер, думаю, більш знайомі з цими поняттями і не будемо їх плутати.